Олена Олексієва – мама 16-річної Насті, яку разом із ще двома підлітками у неділю 2 червня збив п'яний водій. Жінка демонструє світлини доньки. Ось так виглядає дівчинка після зіткнення з Волгою. Здерта права рука та нога. І найгірше – травмована голова. Вони навіть не услышали, як підлетіла к ним машина. Ребенок мой не помнит ни как сбивали, ни как она потом упала. И вообще она помнит просто, что вот очнулась, ее все успокаивает, у нее с головы течет кровь. Значит, пострадавших в общей сложности 3 ребенка. Як розповіли Олені свідки події, після наїзду на дітей водій врізався ще й у 2 легкових автомобіля, що й примусило його зупинитися. А те, у якому стані він вийшов із Волги, здивувало навіть медиків карети швидкої допомоги. Он был невменяемый вообще и был с бутылкой пива. Была, вылез прямо с машины за руля. Рядом была жена в таком же состоянии. Дітей одразу госпіталізували до центральної районної лікарні, де їх оглянув хірург. Хлопці відбулися саднами та переламом пальця на руці. Найбільше постраждала Настя. В поліції нам повідомили, що факт ДТП зареєстровано, особистість водія встановлена. Ним виявився 44-річний мешканець селища міського типу Межова. Було встановлено, що водій знаходився у стані алкогольного сп'яніння. Відносно нього було складено 2 протоколи за статтею 124 Кодексу про адміністративне правопорушення та 1 протокол за статтею 130 Адміністративного кодексу. Це керування транспортними засобами у стані сп'яніння. Матеріали справи вже передані до суду. І окрім матеріальної компенсації постраждалим, водієві загрожує 10 200 гривень штрафу за керування у стані алкогольного сп'яніння та вилучення водійського посвідчення терміном на 1 рік.